Боку, бо це все обклеюється, так що і отак виглядає цей твій пістолет з цією пастою, так що тим, що нас обробляють. Ой, щось водичка валяється. Шаліки, добре. Так ось же шаліки в тебе грають. Привіт, сьогодні до нас самого-самого ранку приходили люди для того, щоб зробити ось тут. Відкрити цю частину і знову там утепляти, тому що знову там все одно прохолодно, дощ у нас вночі дуже-дуже сильний був, вітер. От ми трішки вчора розклали тут речі, всі попереправила, три заходи ще плюс у нас. Щось там зі шлангом відбулося, от, коротше, прийшлося просити нашого охоронця, який тут знаходиться, там, ну, такий дуже адекватний дядечка, щоб він мені допоміг перекрити там воду, я все повитирала, вже всі люди відпочивають, коротше. Як завжди, тут треба проходити навчання, завчати, розбиратися, записувати там. Ну, як завжди почалися ці всі проблемки маленькі. Плюс Алісунка якраз заснула і о 9 годині так сподівалася, що вона, можливо, піде одразу на сон. Але ні, Алісочка просто поспала 2 годинки і прокинулася, бо знову якийсь був там шум чи ще щось, вона просто прокинулася і все. І почала куражитися, як завжди, каруселі до пів на третю ночі. Тому я максимально скільки могла для себе повиписувала. Вночі намагалась послухати техніку, яку там перший модуль. І сьогодні буду, коротше, цим всім займатися, тому що за Алісою взагалі нічого не вийшло нормально зробити. Але я знімати тапка? Давай зніму. Давай зніму. Знімаю, зайка. Такі у нас класні найки, дуже зручні. Алісунечка їх любить. От. Що мені все-таки подобається в цій кімнаті, те, що сонечко у нас якраз з тієї сторони, коли сонячні промінчики. Давай, залізе. Давай, отак, лягай. І коли сонячні промінчики заходять в кімнату, то вони трішки додають тепла. Це те, що мені подобається все-таки в цій кімнаті. От, приготували сніданок, і Кіра з нами їла, снідала з бабусею, так що Алісочка з нею ділилася їжею, плюс вона гралася там зі своїм роботом, нічого не знімала, бо займалася такими битовими всіми побутовими питаннями, перемила посуд, Алісунчику там наготувала. Вони кажуть, ой, яка у вас гарна сервіровка, сервірування. І плюс Алісунька побачила, що там її дівчинка сосиску доставала, щось там, і вона, сосіска, кажу, Алісунька, в нас немає, треба вийти. От, я взагалі не дуже якби за те, щоб діти таке їли, але це єдиний спосіб, що вона їла взагалі м'ясо, бо вона м'ясо буде в іншому вигляді, або через суп. От, так що зараз ми вже доїли рибний суп, макарони, які там у нас там були із жульєном, і треба буде все-таки приготувати ще суп, але для цього треба вийти на ринок. Ми чекаємо сьогодні, наче майстер повинен був прийти о 2 годині дня, так що я його чекаю. Я так думаю, що він буде це все задороблювати, доробляти. Взагалі не хочу виходити на двір, так що взагалі сил у мене на це просто ресурсу зараз немає. Зв'язали, звичайно, статком. От, знову якісь там новини, щось там вибухи. Коротше, зараз хочу почитати новини і займатися своїм навчанням. Сподіваюся, що Алісунька трішки під'їла і буде більш-менш якраз Соня. Ми вже сьогодні і малювали, і лягати сюди. Хтось вчора помалював знову. Ось, бачите, маркерами, фломастерами. 1, 2, 3. Залізаємо. Ой! Зате я рада, що в нас нарешті... Шаліки? Давай. Зате я рада, що у нас нарешті чистий одяг, чистий посуд. Ми тут і пропилососили разом з Алісунькою, перетворили це все на гру для того, щоб їй було також весело, щоб вона долучалася. З Кірою вона погралася, так що тут такі хвилі у нас. Вітер. Джун-джун-джун. З цієї сторони там також активно щось роблять, вимивають вікна з самого-самого ранку, якщо там вам видно. Так ось же шаріки. Це шаріки. Так що всім бажаю гарного дня. Зараз дістаю всі свої завтраки, все, що я там вчора собі конспектувала. І подивлюся все таки модуль 1 і буду виконувати. Так а ти ж дивишся ці шаріки. Ось малий шарик. Дивись, Міша. Малечко. Все. Давай. Ось така красунька.
Увеличили дом. Ку-ку. Так, все. З нами попрощалися. Зараз відкриваю віконечко ще раз. Будемо провітрювати. А лісочка не треба. Бо він знову працював цією там піною, чи що це таке, чи там клеєм силіконовим. От, до речі, знайшлась наша Аліса. Тут бутилочка твоя, пляшечка, остужується. От, занесла зараз пилососик, буду прибирати. Так. Красунька тут грається, наша мала. I said, bartender, I need one shot whiskey, two shots of pain and a dash of some memory. With life's lemons, I made lemonade. Does it still taste the same if I mix it with some Hennessy? Dreams of being young and unafraid, but I love somebody and it drained all my energy. Ooh, and I thought that love was magnificent. I remember being 7 years old, thinking, oh my God, what's it feel to be 23? Now I'm 27, staring at a kid in the mirror, and all I do is wonder if he's proud of me. Broken promises made me this way, I swear, I wasn't always numb and indifferent. Bartender, I need one shot of whiskey, but what could I tip you to refund my innocence? Of pain and a dash of some memories.
Street lights, car rides to spots that no one knows. Good hugs and hot mugs and blankets in the cold. They're the things reminding me living life is pretty neat. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be. Your friends, fresh snow, moon glow, views that never end. And the world is stressing me, try to see these little things. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be. Things reminding me living life is pretty neat. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be. Fresh snow, moon glow, fuels that never end. When the world is stressing me, try to see these little things. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be.
Все там, зайчик. Це собачка гапкала. А зараз тихо, чуєш? Ти ж послухаємо, да, вдвох слухаємо. Собачка. А я дату. Ти забрала собачку вигулювала, і вона гапк сказала, да? А я дату. А це мама. А це мама. Ні, мама. Ні, я Погай Мишку. Погай Мишку. Погладьте Мишку. Давай. А я дату, мама. Погладимо Мишку. Давай, погладимо. Дай я дату. То ведмедик. Оце ведмедик. Собачка. То була собачка. Гуляли вечором ввечері з собачкою. І собачка така каже. Гап. Гап. Я зараз прийду. Давай. Зараз прийду, кажу. Що це таке штамп? Дивись. На. Ось так. Встань. Ось сюди, ось сюди, йдуть. Ні, щоб не ось так. Давай. Ось бачиш? Тік. Ой, як гарно, ой, як гарно. Мама, посиди. Посиди, мы полетать. Да. Посиди, мы полетать. Ой, бачиш? Один, два, ой, давай, багато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Да, размазалась, такое размазалась. Давай сюда, давай сюда. Мусочек. Тик. Не, вот так, так, хоп. Одну секунду, не давись. Одну секунду потримай. Корона? А пам'ятаєш, татко нам купила? Тобі, щоб ми читали древні міфи Греції, стародавньої Греції. Да, і там такі були Зевси, амфори. Ось мені чомусь стрижка нагадує амфору. Якщо тут домалювати, я розумію, що це мозочка, але дивись, якщо перевернути, намалювати струни, то, в принципі, дуже даже. Дуже навіть... А ви білі котик! А я тут. Ой, відірвався листочок. А гусі, ви бачите, гусі. Мама посіла. Великий лідер. Добре. Так. Полісяйся. Все в тебе виходить. Розкладай. Street light.